В Ізраїлі проходить міжнародний ярмарок стартапів. Це своєрідний ринок, де можна купити компанію або ідею. Головна мета – звести продавців-розробників нових технологій та покупців-інвесторів. А для пересічних глядачів технологічні новинки демонструють прямо на вулицях міста. Більше розкаже Антон Годліб. Стара залізнична станція Тель-Авіва зараз коштує дуже дорого. Це якщо порахувати вартість представлених тут на виставці інноваційних технологій компаній. Тут їх десятки, від гігантів на зразок Яндекса або Амдокса до зовсім крихітних бізнесів, які розробляють якусь цікаву програму для смартфонів. Це свого роду фестиваль стартапів. Ми беремо ідею і перетворюємо в зручний для користувача додаток для смартфону. У нас є відділ розробників, які відповідають за веб-розробки. Окремо команда займається мобільними аплікаціями. Справа рухається, кілька наших продуктів вже цілком успішно конкурують на ринку. Ізраїль – світовий рекордсмен за кількістю стартапів на душу населення. Із десятків таких новонароджених компаній успіху досягає одна. Утім, щороку це приносить мільярдні угоди. Зараз в країні дуже популярно наймати на віддалену роботу програмістів з України через їхній високий професіоналізм. Сьогодні тут представлені найрізноманітніші напрямки бізнесу – від мистецтва до електроніки, навіть військові розробки. Головна мета виставки – привернути увагу простих людей до цієї сфери, показати, чого ми добилися і в якому напрямку рухаємося, і які є досягнення. Ми спеціально організували все це на вулиці, під відкритим небом, щоб спростити людям доступ до того, що ми тут показуємо. Власне, інтеракція – головна ідея виставки. Отримати можливість самому зрозуміти, як працює ринок технологій і що саме створюють за скляними стінами хай-тек-кластерів. Це звичайна промислова зона, але тут не знайдеш заводів та фабрик. Усі компанії і сфери хай-теку. До прикладу, у цій будівлі розташована компанія, яка винайшла технологію розпізнавання облич. В Ізраїлі проживає менше 1% населення планети, але близько 20% інвестицій у високі технології приходять сюди. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».